реагує на факти заниження орендної плати на землю, незаконного використання безпорозпановлюючих документів. У цьому році у сфері земельних відносин органам прокуратури подано 123 позови, вдумайтесь, на загальну суму 120 мільйонів гривень. Наведу з цього контексту один приклад. У травні задоволено позов прокуратури про збільшення орендної плати за використання земельної ділянки площею близько 2600 гектарів землі з 32 тисяч гривень до 4 мільйонів гривень в рік. Заниження було 3 тисячі разів. Значить, питання незаконного будівництва використання земель доволі критичним і багатоаспектним. У зв'язку з цим мною ініційовано на базі прокуратури міста створено робочу групу, куди увійшли працівники всіх прокуратур міських, які будуть координувати свою роботу з громадськістю, з простими людьми, які звертаються доволі часто до органів прокуратури з приводу незаконного будівництва. На нашому сайті буде анонсовано гарячу лінію цієї робочої групи. І, думаю, результати будуть реальними, їх роботи. До прикладу, вже 26 числа розпочато кримінальне провадження за фактом незаконного будівництва по вулиці Костанді, 127. Це будівництво аквапарку, я перепрошую, будівництво, незаконне будівництво аквапарку при цьому Аваркаді. За фактом підроблення документів, так як забудовники суттєво збільшили площу аквапарку, вони передбачені наявними у них документами. Розслідування цієї кримінальної провадження перебуває на контролі прокуратури області. Хочу зазначити, що ці перевірки будуть безконтактними. Вони будуть здійснюватися на підставі звернень громадян, а також витребування доступних документів, з приводу яких підтверджують факт закону чи незаконного будівництва. Ті речі, які могли бути раніше, не будуть. Працівники прокуратури не будуть ходити по пляжах, не звертатись до контактуватися з підприємцями, власниками цих земель. Ми працюємо виключно і пріоритет цьому надаємо тим об'єктам, які тільки будуються, починають будуватися, які на етапах котловану, там, де ми можемо припинити і привести, забезпечити приведення ділянок в належний стан передових. Це пріоритет. Звернути увагу на цей інцидент, який мав місце кримінальне правопорушення біля апеляційного суду Одеської області з працівником прокуратури Одеської області. Значить, хочу від себе особисто сказати про нападки на працівника. Це молода людина, наш працівник Юрій з 2 класу, він прирівнюється до старшого лейтенанта. Він є процесуальним керівником і приймав активну участь по своєму профілю по розслідуванню кримінальних проваджень, які в сфері сепаратизму і тероризму. Ця людина неодноразово виїжджала на місця подій, приймала участь, в тому числі документування групи останній, яка вчинила на території Одеської області 16 терористичних актів. Він разом з працівниками Служби безпеки виїжджав на нічні обшуки, проводив слідчі дії і брав участь в них. Незважаючи на таку діяльність, цей прокурор не одягає. Крім цього, він неодноразово брав у цьому кримінальному провадженні за фактом закликів до територіального поділу України з боку громадянина Д, відносно якого вчора слухались, вирішилось питання про скасування чи не скасування запобіжного заходу від тримання під вартою. Він доводив точку зору прокуратури області в першій інстанції двічі, де суд погоджувався з його доводами і обирав цьому громадянину запобіжні заходи для тримання під вартою. Він тримав участь і вчора від своєї особи. Незважаючи на те, що ця діяльність є небезпечною, і самі туристичні акти і суспільно встановлюють велику суспільну небезпеку, він відкрито в формі працівника прокуратури приймає участь в засіданні публічно, відстоює думку прокуратури як органу державного обвинувачення, держави в цих справах. І знаходяться люди, які вирішили його ілюструвати за цю діяльність. З точки зору прокуратури області і моєї особисто, це неприпустимо. В нашій області, в державі, ніхто не має права рухнути пальцем працівника правоохоронного органу, міліціонера, працівника Служби безпеки.
прокурора, який виконує свої службові обов'язки. Тому за цим фактом, як всім відомо, розпочато кримінальне провадження. Згідно закону, воно передано в слідче управління органів внутрішніх справ області. І в ньому буде проведено згідно закону розслідування, і винні понесуть покарання. Тому ми не допустимо більше таких інцидентів. Друге питання. Ми не будемо ховати своїх працівників, щоб вони уникли відповідальність за ті дії, які ми вчиняємо. Я спілкувався вчора з суддями апеляційного суду з приводу їхньої думки про підготовку нашого працівника. Ми витребували стенограму і записи звукові з приводу вивчити питання підготовки до цього засідання. Результати будуть найближчими днями. Ми категорично можна ствердити вже на даний час, що працівник прокуратури чітко і жорстко підтримав позицію, яка була визнана до питання щодо обрання цієї особи запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Він не оратор, це дійсно. Но позиція висловлена чітко. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Питання з приводу підготовки надання суду відповідних матеріалів зараз вивчається, і найближчим часом ми визначимося з питанням його підготовки до цього засідання.